Чернігова розглядає можливість створення спеціалізованого відділення для реабілітації військових на базі однієї з міських лікарень, щоб дозволило вже у найближчому майбутньому зосередити надання кваліфікованої допомоги захисникам та їхнім родинам в одному місці. Про це йшлося на щотижневій нараді в муніципалітеті. Зокрема, серед варіантів – лікарні номер 3 та 4. Обидві з досвідом за профілем, мають персонал та частково необхідне обладнання. Зробити якісне, ну наскільки це можливо в умовах цієї будівлі, відділення реабілітації, зробити там ну, якийсь ремонт необхідний, там вирішити всі питання по доступності. І якщо якесь треба додати обладнання, там треба подивитися, що там потрібно, фахівців залучити, щоб ми вже в цьому напрямку починали рухатися. Я вважаю, що це дуже важливо з усіх точок зору, і з точки зору нашої відповідальності, і перспективи. Взагалі на сьогоднішній день всі лікарні працюють по пакету реабілітації. Сказати, щоб воно повністю покривало розходи і компенсувало всі необхідні затрати на сьогоднішній день, на жаль, немає в тому об'ємі, в якому треба, але відповідну допомогу кожен із пацієнтів, який її потребує, може отримати раз на рік протягом 2-3 тижнів. Виконуючий обов'язки очільника Чернігова зазначив, що це не скасовує планів міста щодо облаштування великого реабілітаційного центру на території дитячого табору «Дружба», що кілька років не використовується і міг би стати потужним майданчиком для фізичного та психологічного відновлення бійців. Це потрібно вже сьогодні, однак поки в менших масштабах. Я розумію, що санаторій «Дружба» – це територія, де потрібно буде будівництво і проекти, і залучати донорські кошти. Ми це зробимо в стратегічній перспективі, але не швидко. Тому, в принципі, треба починати зараз, щоб не чекати, коли вже це треба буде робити прямо от зараз. Питання реабілітації військових місто визначило собі як один із пріоритетів на найближчі роки. Водночас розширення і дооснащення існуючого відділення могло б розпочатися вже у 2023-му.